Що стосується моєї зустрічі з фракцією «Рідне місто», вони також якби претендують на отримання посади секретаря міської ради. Ну, там ситуація ще гірша. Я поважаю вибір чернівчан, які обрали представників від рідного міста до міської ради, але хотів би сказати, що, ну, по-перше, там учасників того знищення місцевого самоврядування при партії регіонів, коли зняли Федорука, фактично не давали проводити вибори згідно чинного законодавства. Там їх 7 з 10. Це люди, в принципі, бізнесмени, які неодноразово, більшість з них вже не перший раз в сесійній залі. Вони майже всі мають проблеми з територіальною громадою, мають суди, мають незаконно збудовані об'єкти, влаштовують там ринки на цвинтарях і на парковках, і багато-багато інших моментів. Я розумію, що їм посади потрібні для того, щоб закріпитися і, скажімо так, використовувати це для подальшого збагачення. Тому зрозуміло, що ніяк от там в мене, у всякому випадку, рука не підніметься підписати подання на кандидата від них. І сподіваюся, що демократичні сили також не підтримують і не допустять реванша партії регіонів в Чернівецькій міській раді.